Добрий вечір, господарі, мир і щастя в хату. Радуйтеся, добрі люди, та збирайтеся зівсюди. До вертепу поверніться, сину Божому, клоніться. Прийміть нас, добрі люди, до своєї хати, бо прийдеться у дорозі марно замерзати. Ідемо ми в Вифлеєм Богу помолитись, ідемо ми Ісусові до землі вклонитись. Ми царі зі сходу. Перської столиці прибули вклонитись нашому владиці. Йдемо ми. Нам на сході красна ясна зіронька з'явилась, про народження Месії весь світ сповістила. Тож ми дари всі забрали, йдемо за звіздою, щоб всі люди пораділи тою новиною. Ми теж йдемо за звіздою, за небесною дугою, з гір, з лісів, у Віфлеєм. Дар Ісусові несем. Я взяв золото з собою, думаю, придасться, бо зіслав на грішну землю Бог велике щастя. А я ладан взяв з собою, щоб весь світ був з ладом. А я миро, бо без миру нема добра людям. Добрий вечір, господарі. Хто вас тут вітає? Чого ви розкричалися? Слова ваші то пусте. Головне то гроші. В кого гроші той закон і премудрий Соломон. Як до мене ви б зайшли, то біди б не знали. В мене відро самогонки, вип'єш, крутяться світи. Можем корчмі добрий сісти, можем добрий обід з'їсти. Маю курки, маю булки, маю пиво, маю мило. Ну, купуйте в мене живо. Забирайся, жиде, з хати, бо того не буде. Зараз хочуть святкувати усі чесні люди. Як вам грошей забракує, то вам мошко заборгує. Виганяйте жити з хати, ми не хочемо торгувати. Що це у світі діє? Мошко ніц не розуміє. Віддавна робив те лихо, а тепер сиди вже тихо. Ах, то ви так помудріли, щоб ви всі тут подуріли, щоб вам циган коні вкрав, щоб у найми ви пішли, щоб вас чорт до пекла взяв. Хто мене тут споминає? І свята не забуває, там, де сварки, бійки, крики, грають там мої музики, там, де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці, а де всякі шахраї, там товариші мої. Зате ім'я таке маю, мене чортом називають. Добре, жиде, ти ж мій милий, будем так робити. Я поможу тобі в світі дуже добре жити. Поможи, Боже, позбутись тої нечисті. Ти чула, що воно сказало? Не жарися, любий свате, буду я людей цькувати, щоб на нашу йшли дорогу, менше щоб молились Богу, один одного щоб били і горілку добре пили. Геть звідси, нечисто сило! Я вам цього не прощу, піду Іроду скажу. Звідки йдете? Куди путь? Йдемо ми з востоку, аж до Вифлеєму, щоб принести щирі дари Синові Божому. Йдемо ми вклонитись Божому дитяті. Ми будемо його навіку царем звати. От чого ви всі зійшлися до цієї хати? Ви тут, певно, нарадились, де його сховати? Гей, вояки! Гей, стороже! Зараз хату обшукати, усіх дітей повбивати. Гей, смерте! Смерте, моя мила! Мені служило вірно ти не раз. Хай непокірних кров тече рікою! Махни своєю гострою косою! Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити? З них ніхто не має жити! Їх усіх скоси! Крім того, Бога ще скоси малого, що сьогодні народився і на трон мій напустився. Ох, не буде цього царю. Я косою їх не вдарю. Бо мале дитя у яслах має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити. Я могучий, я багатий, можу добрий викуп дати. Навось золото моє, тільки не коси мене. Твою душу мушу взяти, в пекло чортові віддати. Будеш кипіти в смолі, в пеклі, на дні, козині. Шляхом Ірода не йдіть і до Бога поверніть. То вас Бог буде любити, буде вас благословити. Пошли вам щасливу долю і удома, і у полі. Через поле.
шептали, радуйся, Маріє, через гори України ішла Божа мати, там пастушки пасли вівці, стали її вітати, познімали капелюшки, вітерець ліє, усі разом проспівали, радуйся, Маріє, через села України ішла Божа мати, вона прийшла зарваниці, всіх нас поєднати, вона прийшла, поєднала народ України, щоб всі разом заспівали. Радуйся, Маріє, вона прийшла, поєднала народ України, щоб всі разом заспівали, радуйся, Маріє. Великий цей день і весела новина, вітає Ісусик, маленька дитина, хоче побожнє слово сказати. Може, в оселі когось вам бракує, може, в оселі хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте, хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з маленьким Ісусом на сіні всіх вас здоров в Україні, щоб ниви зростали без грому, без тучі, в стодоли лягали зерна лискучі, хай в кожному ділі Бог помагає. Христос ся рождає, Христос ся рождає. А ми, люди подорожні, здорові згубили, ми до тебе, господарю, в гості загостили.